Вельмишановний пане голово, шановні парламентські фракції, фракції коаліції, дорога фракція Народного фронту, в першу чергу хотів би відзначити дуже хороший рівень співпраці між урядом і Верховною Радою. І окремо подякувати всім членам парламенту за те, що ми дійшли згоди по практично всім законопроектам, які необхідно прийняти. Дійсно, в процесі підготовки даних законопроєктів до другого читання комітети пішли на зустріч, уряд пішов на зустріч, і ми можемо сміливо говорити, що левова частка законів сьогодні будуть прийняті в другому читанні і в цілому. Пане голово, є наступна пропозиція до вас. У зв'язку з тим, що вчора під час засідання комітету ми не дійшли остаточної згоди по закону 3224, це закон, що підтверджує громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус. Уряд готовий до того, щоб цей закон повернути до Кабінету міністрів України. Ми його доопрацюємо після вчорашніх консультацій з фракціями, і на наступному пленарному тижні ми його готові презентувати парламенту і прийняти зразу за основу і в цілому, якщо на це буде воля українського парламенту. Щодо інших законопроєктів, які викликали певне непорозуміння, це законопроєкт 2540 і 2541а. Є прохання, щоб під час розгляду цих законопроєктів ми не вичистили їх і не змінили суть і форму законів, а по всім статтям, які були запропоновані до другого читання, пройшлись з тією метою, щоб закони, які ми приймаємо, відповідали тим критеріям, які визначені Європейським Союзом. Тобто пройтись по всій табличці і проголосувати відповідні правки. Шановні народні депутати України, сьогодні я відбуваю до Риги, і там буде відбуватися зустріч чотирьох прем'єр-міністрів України, трьох країн-членів Європейського Союзу і українського уряду. І основний порядок денний цієї зустрічі – це, звичайно, буде забезпечення безвізового режиму для українських громадян, це виконання плану реформ і допомога з боку Європейського Союзу для проведення реформ в Україні. Нам будуть допомагати тільки тоді, коли ми допомагаємо самі собі. І тому звертаюсь до членів парламенту з проханням проголосувати всі сьогодні законопроекти для того, щоб дати додаткові аргументи нашим європейським партнерам в тому, що українські громадяни заслуговують на безвізовий режим, тому що український парламент знає, що таке політична відповідальність і політична єдність, і прийме всі закони, необхідні для забезпечення безвізових поїздок громадян України до Європейського Союзу. Дякую за увагу.